Жителі п'яти міст Житомирщини напередодні перекрили трасу Київ-Чоп. Вимагають заборонити понінківській картонно-паперовій фабриці скидати відходи у місцеві річки. Саме з Хомори та Случа в обійстя людей подається вода. Та й не те, що пити, навіть купатися в ній не можна. Матеріал Анастасії Старовойт. На акцію протесту з'їхалося кількасот жителів міст, розташованих на руслі річок Хомора та Случ. Третій рік поспіль люди потерпають від забруднення місцевих водойм. Паперова фабрика із сусідній області регулярно скидає відходи виробництва у річкову воду. Люди у цій воді навіть не купаються, заборонено, а ось пити воду з кранів змушені. З Хомори нечистоти потрапляють у Случ, а вже звідти у водойми довколишніх міст. Коли фабрика почала в 15-му році працювати, запрацювали раки, Поріжські служби до Новограда Волинського всі до одного повністю здохли, це повинні знати. І це які ще аналізи можуть бути? Попередньо відбиралися два рази в травні і на початку червня. Ну, основна проблема це все ж таки зменшення кисню. Зменшення кисню, да, це вже може бути і вміст хімічних речовин, і тяжких металів, які фактично хімічно з'їдають кисень. І жителі, і місцева влада куди тільки не зверталися, марно. А все через те, що фабрика на території сусідньої області. Відкрито декілька кримінальних проваджень. За підслідністю вони розслідуються Хмельницької області. От. На жаль, юрисдикція органів влади Житомирської області, це і обласної державної адміністрації, Держекоінспекції, не розповсюджується на територію Хмельницької області. Та хмельницька сторона відмовчується, кажуть в Житомирській обладміністрації. Активісти не раз намагалися блокувати роботу самого підприємства з вимогою встановити очисні споруди. Та все безрезультатно. Так само нашій знімальній групі відповіли і торік. Нечистоти й далі скидають у річку. Люди змирятися з ситуацією не збираються і планують звертатися по допомогу до столиці. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал Інтер.